Складали валізу, уникали ризиків, вигравали суперсили та зустрічали цікавих незнайомців. У головній книгозбірні міста шестикласники НВО номер 5, підкидаючи мандру куб, здійснили навколосвітню подорож. А допомагала їм у цьому Ліза. Настільна інформаційно-просвітницька гра, що називається «Ліза та її друзі подорожують світом», у бібліотеці з'явилася торік у грудні. Виконуючи різноманітні завдання, діти дізнаються, як мандрувати безпечно. Авторами гри є співробітники програми протидії торгівлі людьми Міжнародної організації з міграції. У нас в бібліотеці проводився тренінг по протидії торгівлі людьми, який проводила Оксана Устинова. І, власне, після цього тренінгу наші всі бібліотеки отримали цю гру. Під час тренінгу ми проходили інструктаж, як ця гра проводиться, і вирішили спробувати. Наразі гра є в усіх бібліотеках міста. Дітям дуже подобається. Ця гра не на результат як такий, вона на інформування, на інформацію. Навчаються діти там командної гри, тому що вони мають спільно прийняти рішення, правильне рішення. Але вона все ж таки така трошки казкова, вони там зустрічаються з паном, з таким загадковим паном опосумом, з капітаном, з різними казковими героями, тому дітям дуже цікаво. Дуже цікава мандрівка, вона розповідає про різні правила, коли ти їдеш за кордон. Вона показує іноді, що потрібно готуватись до подорожі і що можна втрапити в велику халепу, коли бути непідготовленим. Тепер ми знаємо, як подорожувати безпечно, і це дуже-дуже класна ігра. Я хочу порадити цю ігру всім своїм друзям, щоб поіграли і щоб ми разом ще іграли в цю ігру і ще приходили. Однак грати можуть не лише діти. Не менш цікаво мандрувати з Лізою буде і дорослим. Ми перше спробували цю гру, грали в бібліотекарі, і я вам скажу, є чому повчитися і дорослим. Крім гри, Ліза та її друзі подорожують світом. У бібліотеці є ігри «100 років української революції» та «Світ громад». Відтак, обирати, у що грати, є із чого. Запрошуємо всіх хмельничан, кому цікаво, будь-яку бібліотеку, міську бібліотеку, і будемо грати, будемо навчатися. Ольга Нісмінова, Володимир Паламар. Новини міста.